Справу Лучанина Іллі Сметаніна, якого обвинувачують у держзраді, розглядають за зачиненими дверима. Судові засідання у справі закриті. Відомо, що на закритості процесу наполягала і прокуратура, і захист обвинуваченого. Нагадаємо, Лучанина Іллю Сметаніна обвинувачують у тому, що він здав ворогу під обстріл Луцький військовий аеродром. 31 березня у Волинському апеляційному суді обвинувачений Ілля Сметанін оскаржував запобіжний захід, який йому обрав суд першої інстанції. Там постановили, що чоловік має чекати вироку суду під вартою, і вчергове продовжили строк тримання. Захист обвинуваченого подав апеляцію на це рішення. Щоправда, доводи сторін нам почути не вдалося. Судові засідання у цій справі закриті. В Луцькому міському суді він є закритий, так як і висновок експерта з питань таємниці. Засідання закриті, бо там нібито оголошується інформація, яка становить державну таємницю. Через це, до слова, тексти судових рішень, які приймаються у справі Іллі Сметаніна, теж не публікуються. Інформація заборонена для оприлюднення згідно з пунктом 4 частини 1 статті 7 Закону України про доступ до судових рішень. Лучанин Ілля Сметанін – ще донедавна авіалюбитель і музикант. Тепер обвинувачений у держзраді. 4 березня минулого року Служба безпеки України повідомила про його затримання. Зазначалося, що він нібито передавав ворожим спецслужбам інформацію про типи і кількість військових літаків, місця їх дислокації, тренувальні польоти, особисті дані військовослужбовців Луцького аеродрому. Протягом 24-28 лютого він постійно зливав інформацію про результати вторгнення російських військ на Волинь. Завдяки його допомозі аеропорт був обстріляний із ракет, що призвело до тотальної руйнації його інфраструктури. На відео, оприлюдненому СБУ після затримання, Ілля Сметанін повідомляє, що у 2020 році через соцмережі познайомився з офіцером Збройних сил Російської Федерації. Останній намагався вивідати інформацію про діяльність Луцького військового аеродрому і 204-ї бригади тактичної авіації. З цим російським офіцером Сметанін зустрічався навіть особисто. У 2017 році я особисто зустрівся з ним в Москві, на Московському міжнародному авіаційному космічному салоні «МАКС», де він повідомив мені, що працює на ФСБ РФ. В майбутньому я розповсюджував інформацію на інтернет-сторінці, інформацію з відеофіксацію і фотофіксацію польотів літаків і захисних споруд Луцького військового аеродрому. І цю інформацію ця людина забирала з цієї інтернет-сторінки. Свою провину визнаю, прошу вибачення українського народу. Сметаніну у разі доведення вини загрожує 15 років за ґратами. До слова, раніше чоловік та і справа, що потрапляв у скандальні історії. У 2018 році він поїхав до Росії на форум переможців, а роком раніше його звинуватили у підігруванні Москві через спробу показати фільм про радянських пілотів у День пам'яті жертв Голодомору. Марія Петручик, Неля Прокопчук, Дмитро Кудик для новин на часі.